Як розпізнати фейки та протидіяти маніпуляції в медіа? В Ужгородському прес-клубі відбулося засідання на тему, як протистояти дезінформації та де шукати правду в інфопросторі. Також обговорили інфокампанію «Вірю, не вірю», націлену на протидію фейкам. І в нас була мета все-таки достукатись до пересічних закарпатців і приготувати їм такий продукт, який би був зрозумілим. Навіщо взагалі мислити критично та навіщо вивчати інформацію перед тим, як ти їй віритимеш, як фільтрувати новини, які джерела шукати для того, щоб бути переконаним, що все-таки ти читаєш достовірну інформацію. У рамках проекту розробляють інформативні матеріали для різних вікових категорій, зокрема для літніх людей. Із закликом обговори з бабусею новини, бо перепише хату на кота. Чимало старших людей досі ще вірять газетам. Я не кажу, що не треба вірити, звісно, треба, але є різні газети, є поважні видання, які зареєстровані, які турбуються за свою репутацію, турбуються за те, що вони донесуть людям, а є, звісно, просто якісь газетні одноденки або рекламні бюлетені, в яких навіть та сама ж реклама якихось ліків, це не буде правдивою, скажімо так, до кінця, і тому треба вивчати інформацію. Журналістка Ольга Беца розповіла про розвінчування фейків та протидію дезінформації. Я зазвичай раджу користуватися не одним джерелом інформації, тобто намагатися верифікувати якийсь факт про якусь подію чи явище, чи будь-що, будь-яку інформацію у кількох джерелах. А загалом, якщо ви бачите її десь в інтернеті, то знайти, тобто розумієте, що це не є першим джерелом, то завжди раджу знайти перше джерело цієї інформації. Також варто звертати увагу на якусь емоційну забарвленість того тексту, який ви читаєте, чи якщо це там якийсь аудіальний чи візуальний продукт, власне, зміст того, так, він не має бути якимось емоційно забарвленим. Якщо, знову ж таки, ви спілкуєтеся з якимось експертом чи експерткою в якійсь темі, там, зокрема, історичній, то треба розуміти, що, знову ж таки, люди зазвичай, коли вони говорять експертно, там навіть це зараз популярно там в контексті пандемії, так, якщо це медики, біологи чи вірусологи, то зазвичай вони там відстоюють свою думку досить таки адекватно, десь припускають ймовірність того, що вони можуть помилятися, так? От, і якщо ви бачите, що там людина дуже чітко відстоює свою точку зору, вживає якісь дуже емоційні конструкції, якось дуже яро її відстоює, є така штука, то треба замислитися про те, що ця інформація може бути десь маніпулятивною або фейковою. Про фейки та маніпуляції в сфері туризму розповідає туризмознавець Федір Шандор. Стосовно багатьох моментів треба сказати, що ми прожили в тій державі, яка займалася однією маніпуляцією, ми маємо ці наслідки. З 45-го року зараз починаєш ритися по туристичній і культурній історії, ти в шоці, що і це теж зманіпульовано. Так? Відповідно, не можна звинувачувати там старших екскурсоводів чи викладачів, які все життя прожили в цій історії. На той час це була велика правда, а потім виявляється, що це все просто фейк. У рамках інфокампанії створили ряд пізнавальних відео, флаєри, наліпки з QR-кодами з посиланнями на сайт. Там є правила та поради, як розпізнавати фейк та де шукати джерела інформації, як її перевіряти та як сприймати гучні заголовки.